Ви не стали диктатором, ви маєте іншу модель, вам доводиться працювати з усім парламентом, з усіма фракціями і приходити до спільного знаменника через роботу саме із дуже різними силами. Яким чином протягом цього року вам, наприклад, це вдавалося чи ні? Як ви можете оцінити цю свою працю? Перше, щодо моделі. Очевидно, що під час війни більш ефективно можна організувати оборону держави, коли працює президентська модель. Так. Коли запроваджується воєнний стан, відповідь на це питання є. Коли воєнного стану немає, то, звичайно, що швидкість реакції, позиції по виконавчій владі, позиції по законодавчій владі, інколи створюють необхідність мріяти про більшу централізацію влади, яке дасть більше порядку, більше дисципліни, але менше демократії. Так. І в цих умовах я вважаю, що ті ключові конституційні домовленості, які були досягнуті перед президентськими виборами, мають бути збережені. Ми працюємо в країні парламентсько-президентського типу. Левова частина повноважень влади лежить на парламенті. І я, як президент, маю з цим безумовно рахуватися. Весь час, всі 23 роки, всі без виключення президенти України нищівно критикували парламент. Можливо, вони мали за що. Можливо, і я маю за що. Але я цього не буду робити. Навпаки, я вдячний парламенту, я вдячний фракціям коаліції. І не за те, що вони інколи говорять. Бо в мене серце болить, коли я чую окремих парламентарів. Мені кажуть, що це та ціна демократії, яку ми маємо виносити, яку ми, як демократична країна, маємо платити. Можливо, це і правда. Я не можу сказати, що я щиро і радісно з цим погоджуюся, але можливо, це і правда. Але конституційна більшість парламентської коаліції підтримала 99% тих законодавчих пропозицій, які я, як президент, вносив. Я це завжди пам'ятаю. І думаю, що коли знаходить час випробувань, зважаючи на шалені конфлікти, які зараз існують всередині коаліції, вони демонструють здатність об'єднуватись. І за цей рік в мене перед очима стоїть декілька кадрів, які, можливо, назавжди залишаться в моєму житті. В тому числі вони пов'язані з парламентом. Час перебування в Європарламенті я домовився з моїм другом і великим другом України Мартіном Шульцем, президентом Європарламенту, про те, що ніколи не робив Європарламент і ніколи не робила Верховна Рада. Синхронна ратифікація угоди про асоціацію. Там. Це те, що залишиться на віка. І 16 вересня, коли я стояв на президентській трибуні в парламенті, по великому екрану транслювалося засідання Європарламенту Страсбурга. І синхронно, рекордною конституційною більшістю обидва парламента ратифікували цю угоду. І в парламенті не було нікого, хто б не став і не аплодував. Я пишався цим парламентом. Було ще декілька надзвичайно важливих речей, коли ми приймали рішення про підтримку боєздатності Збройних сил України. Тоді дехто спробував перешкодити цьому. Реакція парламенту була бурхливою і правильною на підтримку президента. Я їм вдячний за це. Нещодавно, цього місяця, 8 травня, коли я своїм указом передбачив, що серед ключового елементу святкування нового свята України, дуже європейського і дуже важливого для нас, для примирення і скорботи, має відбутися урочисте засідання парламенту, мені всі казали, що ви робите. Велика частина не прийде. Дехто буде там з'ясовувати стосунки, що може зіпсувати свято.
Дехто може там битися, дехто може все. Ні. Український парламент є той, кого обрав український народ. І я йому довіряю. Він зараз є непопулярним. І народу є за що його критикувати. Але я буду демонструвати інше ставлення і іншу поведінку по відношенню до парламенту. І коли 8 травня парламент співав гімн України, і коли стояли справжні герої Другої світової війни, сповнені ордени, і коли стояли вояки УПА поруч з ними, вперше, і коли стояли наші герої АТО, які продемонстрували, що славні традиції Червоної армії українців і воїнів УПА, наші справжні сьогоднішні герої, успадкували і з честю боронять державу, я пишався, що я є президент України, президент, який є в Українській Верховній Раді, який вітає таким чином українських героїв всіх часів. І саме це для мене пов'язується зараз з парламентом. Діти ветеранів Червоної армії і діти ветеранів УПА пліч-о-пліч в одному окопі зараз боронять державу, боронять спільно. Спільно співають гімн України, спільно захищають один одного і спільно витягують поранених. Це вже інша країна.